Олена працювала в офісі допізна, коли почула слабкий стукіт у двері. Вона підійшла до дверей, але, відкривши їх, нікого не побачила. Подумавши, що їй просто здалося, вона повернулася до свого столу. Але стук повторився, цього разу гучніший і наполегливіший. Коли Олена знову підійшла до дверей, вона почула шепіт з-за них: «Ми майже тут». Серце шалено калатало, вона наважилась поглянути в дверне вічко і побачила темні силуети, що насувались з обох сторін. Олена злякано зачинила двері, але стук уже лунав з усіх боків, а голоси шепотіли їй у вухо: «Ти не сховаєшся». Екран гасне, залишаючи глядача в тривожній тиші.